Нове обладнання на суму майже 2,5 мільйони гривень передали в обласну дитячу лікарню. Це результат акції «Цукерка добра», яку проводила компанія АТБ. На сьогодні ми закрили завдяки цьому обладнанню десь відсотків 40 від потреби відділення. Нові прилади працюватимуть у відділенні дитячої реанімації. Це монітори, які показуватимуть стан маленьких пацієнтів та спеціальні дозатори ліків. Чому це дуже важливо? Дітям, які перебувають у критичному стані, просто у скрутному становищі, потрібне дуже повільне введення будь-яких препаратів. Для цього існують ось ці шприцеві перфузори. Для того, щоб ліки не вводилися швидко, а препарат вводився з певною швидкістю, яку задає приладу лікар. До цього відділення потрапляють діти у важкому стані з опіками, травмами, отруєнням та нападами бронхіальної астми. Медики говорять, тепер підхід до лікування буде більш сучасним. Обладнання, яке було винайдено майже там 2, 3, 4, 5 років тому, на сьогодні не має тих функцій, які необхідні для підтримання сучасного підходу до лікування тяжких діток. Це обладнання сучасне, воно новітнє. Акція «Цукерка добра» проходила впродовж місяця у Дніпрі та області. Клієнтам мережі АТБ на касі пропонували купити смаколик. Виручені гроші накопичували. Активність людей вразила і самих організаторів. Спочатку ставили за мету зібрати десь приблизно 1 мільйон гривень, але у результаті акції ми зібрали близько 2,5 мільйонів гривень. І за ці кошти саме придбали те необхідне обладнання на запит від наших колег з лікарні. Я хочу висловити величезну подяку нашим покупцям, нашим співробітникам і просто людям із добрим серцем за те, що вони взяли участь у цій акції. Ми вважаємо, що всі великі компанії повинні брати участь у подібних проєктах. Всеукраїнський благодійний фонд АТБ існує з 2017 року. Допомагають хворим дітям, багатодітним сім'ям, борються з пандемією коронавірусу. Уже восени в супермаркетах планують запустити новий проєкт.